Це відео записується спеціально для пісенного конкурсу «Україна – це світло». Мене звати Середа Дарина. Я навчаюсь в 6 А-класі Люблинецької загальноосвітньої школи. Займаюся вокалом я з 6 років. Дуже люблю співати. Особливо мені сподобався твір Лесі Горової «Пісня життя», яку я сьогодні буду виконувати на конкурсі. Захоплююсь творчістю цієї талановитої співачки та композитора. І не тільки я, а й учні нашої школи. 2012 рік особливий та неповторний для нас. Саме тоді Леся Володимирівна приїхала з майстер-класом до нас в школу. Ще я хочу прочитати вірш, який в тому ж році написала наша вчителька української мови та літератури Тетяна Яцук. І присвячений він цій неповторній, відважній жінці. Коли ви народились, пані Лесю, упевнена, вас Бог поцілував. Співачка, композитор, поетеса, одну людину так обдарував. Та в цьому нашім світі неспокійнім, мабуть, усе ж не це є головним, а завжди залишатись собі вірним і бути щирим, людяним, простим. Такою ви є, бо ж були у Грації, вас привітав пісенний вернісаж, а запросили влюбленець, що ж, Грація, і поїзд мчить уже до нас. За ваш талант, за пісню щиру, сьогодні низький наш уклін прийміть. Здоров'я, успіхів, надії і віри, щасливих, сповнених наснаги літ.